Смешно. Смешно. Это что такое правда ведь? Ау. Уже три руки прошу. Один тільки відписався з них. Написав. Виграв би, я знаю, що в нього. В нього броня. А, це про потяг. То може змінити вам ціль, все одно її не вивезти. Ладно, ще подивимося, що по економіше є. Йой, найбуде. Пива немає. Є шашлик. Є шашлик. Хіба немає щось такого? Ну, чекайте. Ви там лайкаєте, до речі, чи ні? Немає? Ну, чекайте. Кава є з напоїв. Кава. Мабуть, дійсно немає. Ну, шашлик є за 500. Шашлик. Да, немає. Реально, для кого кухню. Да, уявляєте. Не знаю, нахера. Тому що в мене там навіть не стоять ніякі привілеї, типу. Там можна зробити, щоб писали в чаті тільки люди, які купили підписку. Можна робити відоси тільки для них, і вони до них будуть мати доступ. Ще там щось можна, якісь персональні значки зробити, щось таке, трепер. Я нічого не робила, якийсь чувак один колись купив цю. Воно просто тепер його не прибрати. Я б прибрала, бо воно мене саму дратує. Але воно автоматично додається і вже все. Ще можна таймер. А, до речі, хочеш бути блогером? Ні. А, до речі, тут же цей. Пам'ятаєте той таймер? Та кому вона нахер всралась? Оцей таймер, дивіться, я вам зараз можу його показати. Де воно тут? Де воно тут? От, зараз вам покажу, про що мова. Оцей таймер. Мені здається, слухайте. Я думала, що типу, воно автоматично обновляється, коли на тебе підписується людина. А це, походу, про підписки на цю. Ну, типу, ці платні підписки. Або ні, я не знаю. Ну, коротше, я вже перевірена, що коли люди підписуються, тут час не зміниться. Воно або просто для приколу, або воно про платні підписки. Не знаю. Воно не змінюється, я вам кажу. Це перевірю. Я його приберу. Приберу. От. Ну, така ж дурня є. Маємо, що маємо. А, мені, до речі, знаєте, то я вам кажу, це в чому сенс. Коротше, мені вчора ще, знаєте, хто, чи позавчора? Вчора писав. Блін, не пам'ятаю, як звати, чувак, який збирає кубики Рубіка, і це все в портрет збирає, якогось знаменитих людей. В нього 3 ляма в цьому, в тіктоці, він на мене підписаний. З якоїсь реєстрації підписався, і він сидів на них.
І вчора підписався ще в Інстаграмі і пише мені привіт, кома. Цитату треба передавати повністю. На рахунок співпраці в TikTok, щось він таке написав. Виявляєте, що таке буває. Я йому нічого не написала. Але мені колись пропонували. Ще коли в мене ото було 10-11 тисяч підписників, пропонували робити рекламу сайту знайомств якомусь, там, де типу люди знайомляться по голосовим. Пропонували піцу якусь рекламувати, пропонували прикраси і доглядову косметику. Ні на що не погодилася. Інстаграм, не знаю. Для фоточок гарних репів.